історія з Волині. Тут у селі Гаразджа є реабілітаційний центр для нарко- та алкозалежних. Родичі хворих, які самі їх туди й поміщали, нині заявили, що там не лікують, а знущаються над людьми і утримують примусово. Наша Катерина Курбанова спробувала довідатися, що ж насправді відбувається за дверима цього реабілітаційного центру. Зовні – це звичайний приватний будинок на околиці села Гараджа. Поруч покинуті хати, поле, і саме тут незаконно утримували нарко- та алкозалежних жителів декількох областей, стверджують правоохоронці. Під час обшуку всередині було 30 чоловіків. Туди їх поміщали їхні родичі, які отримували, які оплачували за це 6 тисяч гривень щомісяця. Усі ці люди були позбавлені як засобів зв'язку, так і документів верхнього одягу. Чи надавалася їм реально якась допомога і наскільки вона була коректною, встановлять у ході досудового розслідування. Під час допиту один з утриманців пояснює, він лікар з Івано-Франківська. Його просто з роботи за проханням батька забрали та силоміць привезли сюди. Чоловік був проти, хоча зізнається, наркотики вживав. Коли мене перевозили сюди, то дали таблетки, я спав. А хто вас перевозив? Ну, хлопці з Франківська, там була машина синя. То ви згоди своєї не давали тоді, коли вас сюди везли? Звичайно. До вас тоді застосовували фізичну силу, коли вас сюди перевезли? Застосовували. Ворота відчинені, при вході до будинку табличка з назвою приватної установи. Ми намагаємось дізнатися, хто тут мешкає та які саме послуги надають у центрі. Двері ніхто не відчиняє. Чути, що в будинку хтось є, але двері ніхто не відчиняє. Та згодом до нас таки вийшли. Щоправда, не пояснити ситуацію, а прогнати. Назватися чоловік відмовився. Ну, вас я не виводив, щоб, ну зачем воно нужно? Просто, пожалуйста, зробіть те, що вас просять, і все. А тим часом до центру підходить чоловік. Каже, що тут живе вже 9 місяців, повертається сам, з Луцька, без супроводу працівників центру і намагається нас переконати. Тут ставлять на ноги безнадійних нарко- та алкозалежних, за які вже ніхто й братися не хоче. Бо й сам наркоман з 20-річним стажем. Він приїжджає, єлі дише, через місяць він каже, що все нормально. Медикаментозно я був 5 разів в наркології. І наркологія мені не допомогла. Зараз у центрі, за словами Володимира, 10 пацієнтів. Деякі місцеві жителі навіть не здогадувалися, що знаходиться в будинку. Але ті, що живуть найближче, розповідають, з літа час від часу тут бачать невідомих чоловіків. Та поки жодних інцидентів не траплялося, тож не бояться. Там охранник є, вже ті грати поставили на вікна, бо ж не було. Що то якісь наркоманів будуть лічити? А хто його знає, що тут за центр реабілітаційний? Та правоохоронці діяльність центру розцінюють як протиправну. Розпочали кримінальне провадження за двома статтями – незаконне позбавлення волі або викрадення людей, а також катування. Двох осіб, причетних до організації центру, жителів Харкова та Івано-Франківська, затримали. Суд обере міру запобіжного заходу. Що ж до пацієнтів, то їх відправили по домах. Найпевніше, більшість знову повернуться до поганих звичок. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.